Азов не повертається, Азов нікуди не зникав. Отдыхать будете в автолінії, блядь, когда будете в резерві. Плюс, ми теж готові, зараз починаємо. Коли ти тонеш, ти повинен сам себе рятувати, якщо нікого поряд немає. Вирішили прийти на допомогу. Будзіно зазвусталі. Це такі вічі духи. Нам потрібно було саме дисципліновані, з бойовим духом люди. Ми їх набрали. Є можливість погнати до пацанів і з ними рубатися за Маріка. Маріуполь домой, ну, я домой йду. По чуть-чуть, ну, йду. Перший бій. Танки горять, і ми сміємося.